Привіт, друзі! Ми починаємо. Ілон Маск потрапив ще в один скандал. Він висловився щодо контрнаступу України, підіграючи наративам російської пропаганди. Він коментував пост іншого бізнесмена Девіда Осакса Так багато смертей за так мало. Написав Маск в своєму акаунті X раніше Twitter. Пост Девіда Сакса був про те, що український контрнаступ не приносить швидких результатів і ЗСУ, нібито занадто повільно звільняють території. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Про те, що через маска зірвалася операція в Криму, коли той наказав відключити Starlink, мільярдер скромно промовчав. Як бачимо, господар ікс Твіттера все частіше пробиває дно, демонструючи повне нерозуміння реалій війни в Україні. Він відмовляється визнавати Росію агресором та засуджувати її загарбницькі дії в Україні, натомість регулярно підіграє кремлівській пропаганді. Нагадаємо, що Ілон Маск пояснював свій вчинок з відключенням Старлінг близько до Криму, бо Росія його залякала ядерним ударом. Росія не роблять це не просто так. Страх перед ескалацією покликаний створити самостримування, і він працює у 2014 році. Західні лідери, побоюючись ескалації, радили Україні не давати відсіч, коли Росія вторглася до Криму. Ця порада призвела до страждань людей заарештованих, ув'язнених і вигнаних з півострова. Вона також переконала росіян продовжити вторгнення на схід України. Вони зупинилися лише тоді, коли українці дали відсіч. Пише «Еплбом». Проте Маск помилився замість того, щоб розпалити Третю світову війну, атака морських безпілотників допомогла зменшити насильство, захистити торгівлю, підтримати українських фермерів і, можливо, навіть гарантувати, що деякі люди за межами України не будуть голодувати. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.